Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що завтра планується якась акція під одним з телеканалів, які саме належать і Віктору Медведчуку. Розкажіть, що буде? Так, дійсно, завтра о 18-й годині на вулиці Дегтярівській, 21Г в місті Києві планується акція протесту біля телеканалу 112 у зв'язку з тим, що він буде здійснювати трансляцію фільму «Нерозказана історія України», яку зняв пропутінський режисер, який, власне, в цьому фільмі брав інтерв'ю Владимира Путіна. Олівер Стоун зняв цей фільм. Він головним героєм зробив Віктора Медведчука. У фільмі розповідається про те, що Майдан організувало ЦРУ. Україна нібито втручалась у вибори в Сполучених Штатах. Взагалі у нас триває громадянська війна, і ми маємо вибачитись перед Росією і стати її союзником. Ми вважаємо, що це неприпустимо в умовах відкритої російської агресії по відношенню до України, в умовах того, що наші полонені знаходяться в російських тюрмах, Крим знаходиться під окупацією, Донбас так само. Показувати російську пропаганду в таких умовах це не просто злочинно, це ще й цинічно, особливо враховуючи, що ця прем'єра відбудеться саме завтра, на день народження Олега Сенцова. Акція планується як мирна, відповідно до статті 39 Конституції України, але чомусь вона вже викликала шалену просто істерику у представників телеканалу 112, у депутата з партії Медведчука Рабіновича, у депутатки Королевської і у подібних проросійсько орієнтованих усіляких осіб. Але я гадаю, що протест відбудеться мирно. Ми висловимо свою позицію, скажемо однозначно своє рішуче ні, і будемо і надалі звертати увагу на будь-які кремлівські провокації, тому що ми вважаємо, що це насправді продовження тієї історії, яку ми бачили з телемостом телеканалу News One. І так само сьогодні це намагається зробити телеканал 112, транслюючи по українському телебаченню фільм, який є відвертою російською пропагандою.